Зараз з нами на зв'язку Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, який також у Києві. Пане Руслане, вітаю. Доброго дня, раді всіх побачити і всім миру, якнайшвидше. Так, наші Збройні Сили над цим працюють. Пане Руслане, я хотів поцікавитися вашою позицією як голови Верховної Ради з приводу документу цієї декларації, яку Європейська Рада, саміт ЄС, вчора, ну фактично сьогодні вночі вже ухвалив і рекомендував Єврокомісії почати процес розгляду вступу України до ЄС. Як ви оцінюєте цей документ? Тому що в українців зараз традиційно думки розділились. Одні вважають, що це перемога-перемога, а інші кажуть, що можна було і чіткіше там прописати формулювання, і що це мало не зрада. Знаєте, мені здається, що Україна вже навчена 30 роками наших співпраць з нашими міжнародними партнерами. Ми вже мали і Будапештський меморандум, за яким мали ніби всі гарантії, нічого не маємо. Тому, безперечно, ми дуже хотіли би, щоб будь-яке рішення, яке приймається стосовно України, воно, а насамперед, було надзвичайно чітким у формулюваннях, строках, підходах і наслідках за невиконанням. Тому, як я характеризую оце рішення, яке було вчора прийняте, безперечно, це не є кінцеве рішення, тому що воно буде надалі передаватися на інші європейські інституції. Але мені видається, що напрямок правильний, але конкретики, звичайно, хотілося би більше. Хотілося б, щоб там було чітко прописано питання, пов'язане з скороченою процедурою, з прискореною. І, звичайно, нам хотілося б, щоб там йшло питання не про кандидатство, а про членство України, яка кожного дня виборює своє право бути повноправним членом європейської спільноти, оплачуючи це найвищою ціною життям українських громадян. Тому мені, як по політику українському, звичайно, хотілося б більшої конкретики і більшої чіткості. Але попри те, ми маємо цей пробіжний крок, ми будемо оцінювати інші рішення, які будуть прийматися Європейською комісією. Ну, але ви влучно зауважили, що це таке проміжне рішення, бо тепер Рада ЄС звертається до Єврокомісії. Єврокомісія тепер повинна свої пропозиції з цього приводу висловити. Тобто є момент, ну, є надія, що оцю бюрократичну машину можна постійно дотискати, правильно? Абсолютно, абсолютно. І ми працюємо над цим. Ми будемо попрацювати кожен по своєму напрямку. Зокрема, ближчим часом в мене буде та також спілкування з представниками лідерів G7, де я від імені парламенту теж буду говорити про те, що нам потрібно негайне членство в Європейському Союзі. І тому ми всі по своїх напрямках політичних, безперечно, президент, як лідер цього процесу і напрямку, Міністерство закордонних справ, прем'єр-міністр, ми всі працюємо над тим, щоб кожен по своєму напрямку дотиснув на найбільш сприйнятливе для України рішення в частині негайного прийняття України як члена Європейського Союзу повноцінного. Пане Стефанчук, уточніть, будь ласка, негайне прийняття чи прийняття все-таки за скороченою процедурою? Ви знаєте, я дуже би хотів, щоб ця скорочена процедура була настільки скороченою, щоб вона практично була негайною. Зрозуміло. Добре, а чим ви ще, окрім цього, займаєтеся зараз як голова Верховної Ради? Ну, ви ж, безперечно, знаєте, що ми на минулому тижні зібралися, провели відповідне засідання у Верховній Раді. Ми проголосували 14 законодавчих актів плюс одне звернення. Вони сьогодні підписані і мною, і підписані президентом, і опубліковані. Вони вже діють. Крім цього, ми зараз паралельно з президентом України, з прем'єр-міністром України дивимося, як розгортається ситуація, які ще рішення парламенту є необхідними. Ми зараз над ними працюємо, як на рівні керівників, як я з прем'єр-міністром і, безперечно, з президентом України, так і на рівні комітетів, де відпрацьовуються відповідні законодавчі акти разом з відповідними міністерствами. Я думаю, як тільки ми накопичимо цю необхідну масу законодавчого матеріалу, який нам треба буде прийняти, невідкладно ми продовжимо засідання Верховної Ради, зберемося і приймемо всі необхідні рішення, які є вкрай важливі для функціонування України. А їх набирається вже достатньо. Це і питання, пов'язані з митною політикою, питання, пов'язані зі спрощенням оподаткування, питання, пов'язані з забезпеченням медичного забезпечення, перепрошую за тавтологію, питання, пов'язані з посиленням обороноздатності країни. Можливо, виникнуть і питання, пов'язані з внесенням змін до законодавства щодо збільшення
кількості, зокрема, ми спілкувалися з прикордонною службою, збільшення кількості прикордонників. Але зараз ми ведемо дискусію по цих всіх питаннях. І як тільки рішення будуть готові, ми пропрацюємо це на Погоджувальній раді Верховної Ради і негайно призначимо відповідне засідання. Хочу підкреслити, ми його не закривали, ми його призупинили виключно для того, щоб в будь-який момент без всіх лишніх процедур ми могли зібратися і проголосувати усі необхідні для держави рішення. І хочу підкреслити, що парламент абсолютно готовий в будь-який необхідний момент продовжити. Тому що відповідно до закону про воєнний стан, про правовий режим воєнного стану, ми працюємо безперервно в сесійному порядку. Тому ми зараз працюємо над цими законопроектами разом з урядом, разом з міністерствами, разом з комітетами. Пане Руслане, це якось так заспокоює, знаючи, що Верховна Рада працює в своєму нормальному режимі і в разі потреби готова ухвалювати наступні рішення. Стабільність і керованість державних інститутів заспокоює. Дякую, що змогли до нас долучитися в ефір. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, був з нами на зв'язку, а ми продовжимо наш марафон.